Батько українського олігархізму також потрапляє до нашого топу. Українець, який на початку незалежності нашої держави протоптав шлях до збагачення усім існуючим олігархам. Павло Лазаренко. 5 вересня 1995 року президент України Леонід Кучма призначив Павла Лазаренка першим віце-прем'єр-міністром. І тут все закрутилось. Займаючи цю посаду, він організував через комерційну компанію постачання газу та нафтопродуктів до Дніпропетровської області, а пізніше – до України в цілому. Державна ліцензія на постачання газу була надана приватній компанії Юлії Тимошенко, яка стала партнером по бізнесу Павла Лазаренка. Надприбутки формувалися шляхом завищення ціни газу для українських споживачів. У 1998 році Генеральна прокуратура України порушила кримінальну справу проти Павла Лазаренка за розкрадання державного майна в особливо великих розмірах.